Зібрали понад 100 тисяч ще до виходу на сцену. До Дніпра з благодійним концертом завітав панк-рок гурт з Харкова «Жадан і собаки». Запалювали сцену, співали «Натаху» і «Автозак» та збирали гроші для наших захисників. Скільки та на що задонатив Дніпро та як зустрів харківських розбишак, розповість наша Ніколь Савченко. Страшенно приємно усвідомлювати, що ми знову в Дніпрі. Дуже любимо ваше місто, справді, чесно, щиро відверто. Любов взаємна. Дніпряни з нетерпінням чекали на гурт. Ну це неможливо сюди не прийти. Це ж жадані собаки. Так, вони дуже драйвові, їх хочеться прямо аж енергією такою заряджити, що прямо аж розривати. Як можна було не прийти на жадану? А щоб отримати емоції, щоб отримати позитив, щоб послухати класну музику, вона занадто і дуже сильно сучасна. Тобто це популіст сучасної творчості української. У нього дуже цікаві книги. Його вірші дуже глибокі, і музика дуже запальна. Хтось прийшов на концерт за яскравими емоціями, інших сюди привели зухвалі українські пісні. Серед відвідувачів – поціновувачі не тільки музичної, а й поетично-письменницької творчості вокаліста гурту Сергія Жадана. Та всіх присутніх об'єднало одне – прагнення долучитися до доброї справи, підтримати наших мужніх захисників. Я всю зарплатню взяла сьогодні чисто на один день, щоб усе скупити просто і віддати. Це важливо, в принципі, зараз все повинно максимально йти на допомогу ЗСУ, і кожні квиточки, куплені на будь-який концерт, це завжди в плюс іде, і мені здається, це повинні робити всі, і просто донатити кошти, і купувати навіть квитки, хоча б таким чином себе радувати в такий час нелегкий. А виручені за квитки кошти будуть радувати військових. Продусім автомобілі зараз багато всі просять, і ми розуміємо, що це ми можемо зробити. У нас є наша команда, наші водії, волонтери, які їздять Європою, знаходять автомобілі, виконують замовлення бійців, тому що комусь потрібен пікап, комусь потрібен мікроавтобус, комусь потрібен джип, хтось просить взагалі бодай щось, що їздить. Запити різні, ми їх намагаємося якось реалізовувати, намагаємося якось їх вирішити. Тому порахувати це все неможливо. Ми будемо зараз дограємо тур, зробимо підсумок, підіймемо підсумки за останні 3 місяці. Ну там, я думаю, буде кілька мільйонів гривень. На потреби захисників піде не лише частина з квитків, а й кошти з мерчу та зібране під час благодійного аукціону. Тільки на торгах ще до виходу харківських розбишак на сцену зібрали понад 100 тисяч гривень. Серед лотів – сувеніри з автографами музикантів та подарунки з передової. Окрім прекрасного трофея, ви отримуєте незабутні поїздки таксі з таксистом. Ви просто це на все життя. Вау! 15 тисяч гривень раз! 15 тисяч гривень два! 20! Скільки? 20! 20? 20 тисяч гривень! Команда гурту «Жадан і собаки» волонтерить з 14-го року. Виступають з благодійними концертами по Україні та за кордоном для цивільних та військових. Та у нас, по-перше, величезна кількість знайомих по різних підрозділах, по дуже різних підрозділах, від півдня до сходу, від сходу до півночі. По-друге, ми дуже відкриті. Нам люди пишуть соціальні мережі, ми перевіряємо, якщо це справді реальні люди, то ми допомагаємо, у нас немає якихось обмежень, то ми намагаємося допомагати всім. У цьому гурту допомагає кожен відвідувач концерту. Тільки драйвова програма у Дніпрі згуртувала майже 1500 людей. Ніколь Савченко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».